деньги. Ладно, слышь, ничего. Так что не так, чтобы совсем. Бла-бла-бла, у вас же революция, какие рамки. Хорошо, добрый день. Скажите, пожалуйста, у вас есть мечта? Нету. Хорошо, мечты нет. Уже выражу грязно. И, наверное, дальше не пойду. Потому что нереально тут как-то топко и мокро. А там я видела какого-то человека, который агитацию разводил. Поймаем мы этого агитатора и спросим его, за что он агитирует. Ну пойдем сейчас, что ж. Так, шановні глядачі, я перепрошую за мову імперської покори, але ви знаєте, що інтелігентна людина розмовляє тією мовою, яку до неї звертаються, і все ж таки мені дуже хотілося отримати відповідь цих хлопців, і тому я зверталася до них цією звичною мовою, і я побачила, що в лавах міліціянтів, в лавах Беркуту все ж таки російська мова набагато більш розповсюджена. Начальники спілкуються російською мовою. І ось такі факти. І всі хочуть додому. Бачите, тут якісь монетки валяються. Цікаво, монетки вони йдуть в піротехніку, чи хтось залишив тут на згадку. До речі, багато монеток. Тут підряд дуже багато монеток. Так, а той гарний троль, чи він втік, чи він ні. Бачимо. Лави протестувальників. Бачимо, тут також розібрана бруківка. Ким вона розібрана, ми не знаємо. Тому що особисто свічку не тримали. Пройдемо лавами протестувальників. Спитаємо в них, чи в них є мрія. От такий гарний хлопець іде. Доброго дня, можна вас зняти на камеру? Так, чому? А скажіть, будь ласка, у вас є мрія? Так, да, щоб діти щасливо жили. Бачите, в людини є мрія, щоб гарно жили діти.